Вітайте, вітайте, друзі відзови на каналі відео Людмила Циганкова. І ежелі континувати далі розмову о нашем житті, о житейському процесі, який ми мами, то хотілося б знати, що найважніше в тим процесі. Ну, очевидно, як я вже мовилась, найважніше – це універсальне право Всесвята, дякую которым тен Всесвят існіє, і щоб нам комфортно жилось, ми повинні немневенцей ведіть о них і немневенцей уживати їх в своєму житті. Але це найважніше, який етап найважніший в тим процесі? Ну, і навіть на курсах, які я часами проводила, мові, що найважніший етап – самопознання. Що це значить? Щоб нам навчитися усвідомити себе, především в тим процесі, зрозуміти себе, познати наші цехи, познати, хто я є, які цехи добрі, зли, як я заховуюсь в тих чи інших варунках, для чого я реагую так або по-іному, просто проаналізувати, ну, хоча б місяць, хоча б пару місяців. І пізній виробити у себе таку покору, що я... Халло-халло. День добрий, Кароліночка, моя крушиночка. День добрий. Так. Припрошу вас і континую далі. І так, мої дорогі, на початок треба проаналізувати себе, проаналізувати своє тіло, проаналізувати своє учуття, своє заховання в стосунку до інших осіб, в стосунку до інших здарень в житті. Очевидно, було б файно помислити, цікаво, а для чого я заховався так чи інакше, а для чого у мене такий нос або очі. Все це проаналізувати і хоча б якийсь окрес, направду, старатися випрацювати до того всього дистанс, таку покору. Боже мій, я хочу прийняти себе таким, як я є. Ну, було б файно і ж пізній дійти до фази, я хочу покохати себе і покохати себе таким, як ти є. І я мовлю, що то найважніший етап в твоєму усвідомленню життя, в твоєму розвою, в огулі, в тим життєвому процесі. Попрацюй над тим, зрозумі себе, заакцептуй себе, випрацюй покори в стосунку до себе, і не тільки до себе, до життя теж, до всіх інших людей, і покохай себе з цілого серця. Всього доброго, до відзення!